Відтепер фрістайл на вулиці Червоноткацькій, 42, приєднується до мережі фітнес-клубів «Спортлайф», відвідати який можна буде вже з 1 липня цього року. Клубні картки клієнтів нового фітнес-клубу будуть діяти також у інших клубах мережі «Спортлайф». Бажаючі зможуть тренуватися у всій мережі «Спортлайф», не прив'язуючись до конкретного місця. Так, клієнти клубу мають можливість на Протасовому Яру пограти у сквош на Петрівці, у міні-футбол та скористатися іншими послугами. За словами керівництва «Спортлайф», новий фітнес-клуб орієнтований на таку тематику. Клуб ізначально був построєн як фітнес-бокс, і він таким і залишиться. Зроблено, я вважаю, що із тих клубів, які я бачив по світу, а я бачив хоч багато, з точки зору боксу, я думаю, що один з кращих клубів, які я коли-небудь бачив. На сьогоднішній день «Спортлайф» сприяє розвитку спортивної інфраструктури, оздоровленню нації, Українах, розташування. Компанія «Спортлайф» пропагує цінності здорового способу життя та активного відпочинку. Майбутні плани керівництва компанії – це розширення мережі фітнес-клубів у всіх районах столиці. Ми зараз відкриваємо один клуб на Осокорках, у нас ще два на Харківському в стройці, один відкритий на Петровці. Ми з осені почнемо стройку на Оболоні клубу. Во всіх крупних спальниках, на Троєщині буде два клуби, тобто на кожному крупному спальнику буде один або два клуби. Розширення мережі фітнес-клубів проводитиметься у рамках світових стандартів. На сьогоднішній день група компаній «Спортлайф» продемонструвала стрімкий розвиток та фінансове зростання. Тож, зберігаючи високі стандарти обслуговування, розвиток компанії «Спортлайф» триватиме і надалі.